Добрий день, шановні підписники та всі, хто переглядає мій канал. Шефенг SF350L. Чіпив фрезу, хлопці. Ось до кусочок по неораному. Фрезую під часник та під цибулю. О. Мокро зараз трохи, але нічого. На першій пониженій передачі. Поїхав. Хлопці, після фрезеровки получилася реля дуже хороша. Два рази пройшов, хлопці. Що удобно, ну, бо після плуга трохи брили, а так фрезою по неораному іде, хлопці, хорошо. І гарненько посадили часник, цибульку, м'якенько. Одне добре, бачите, все своє є своє. Я собі вискочив по неораному цих 10-15 хвилин, раз, другий прийшов і сфрезував, і посадив часник. Мені не треба, хлопці, лопатою його перекопувати заступом. Так що, хорошо. Хорошо працює фреза, і йде трактор добренько. Зараз покажу, якщо я в садочку прийшов, не було можливості зняти, а я покажу, що вийшло. От в садку в мене, зараз покажу з тої сторони, от таке було, хлопці, та як отут. Заросше. Я прийшов фрезою, пішли покажу, що получили. От тут, хлопці, прийшов фрезою. Так, як ви бачите, от така була реля. От я два рази прийшов між яблуньками і пересадив клубнічку з цієї сторони на цю сторону. От тут два ряди минулого року там був часник посаджений, сфрезував, і тепер буде клубнічка і між деревцятами рости. От, хлопці, відчепив фрезу. Уже бачите, це фрезування після дощу трохи понабивало. Мені вже буду в дальнейшому чіпляти до трактора і мити, ставити вже на зберігання дану фрезу. Справився з даною роботою тракторець Шефенг SF350L на відмінно, хлопці. По неореному ґрунті і без проблем. На всю, ну як, на там 18 см десь глибина приблизно. Два рази і спокійно тягне, і все без проблем. У мене все, хлопці. Підписуємося на канал, заходимо, коментуємо, ставимо запитання, даємо поради. І всього найкращого, гарного дня, до побачення.